тільки щойно заїхав у штат Неваду. І по мене все те саме, тільки тут якось так зразу після кордону почались такі якісь більш-менш холми, холмики, горки. Це штат Невада, по ньому я прийду трохи, може десь години-півтори. І зараз я трошки рухаюсь на південь. Потім я поверну на схід. Ще проїду трошки по східу, і тоді я перетину кордон з штатом Юта. І зразу на кордоні буде розташовано це озеро. Зараз літо, то у цю пору року це озеро повністю висихає. Може, там буде видно якусь техніку, яка щось питається швидкість набрати. Тобто буде видно. Сильно не відрізняється від у цьому місці, я маю на увазі, сильно не відрізняється від Айдахо. Але Невада, вона тянеться з півночі на південь дуже сильно. Тобто вона вниз, на півдні вона має город Лас-Вегас, і на півдні Невада межує з Каліфорнією та з Аризоною. Тобто на півдні вона буде така сама, як Аризона-Каліфорнія в тому місці. Але це дуже такі пустелі. Пустелі, але трошки більше гор. Ні, там теж є гори, але тут, може, трошечки є якісь такі зелені кущики, бур'яни, а там вони всі жовті, ну, майже. Взагалі, Америка, я дивлюсь, вона дуже-дуже слабо заселена людьми. В основному це якісь пустині, дикі міста. По Америці розташовані крупні городи, здорові, великі. Вони всі соєднені хайвеями, такими великими дорогами, магістралями. І також повздовж цих всіх хайвеїв, магістралів є невеличкі такі городки і сітіс. Є ферми, є поля, є всякі плантації, є все, але воно все розташоване, також є заводи, але воно все розташоване якось більш-менш от саме вдоль хайвеїв, вдоль дорог, там, може там, не знаю, є якісь там дороги от відділення, там 10 миль, які там в сторону йдуть максимум. Все остальне, вся остальна земля, це може там процентів 70, я думаю. Це все пустелі, це все дикі міста, пустелі на півдні, на півночі це будуть просто ліса, гори. Але там дике, там людей ніколи не було, там живуть звірі, це дике середовище, необітаєме. І це більшість Америки така. Якщо люди сюди емігрують, то хочуть жити в Америці, вони вже ж якби всіруються в такі вже в готові, вже в крупні городи, ніхто не хоче якби осваювати ціліну. Але в таких штатах, в таких місцях взагалі дуже низькі ціни на землю. Можна придбати великий кусок землі за копійки. Тут, де я показую вокруг, тут мабуть те саме, але треба якби городському совєту, городській раді та стейт раді треба просто якби пояснення, чому тобі потрібна ця земля. Якщо цей кусок землі зараз це є, як би не кажуть, національний парк, wildlife, якби дике життя, дика частина. Якщо ти хочеш її купити, тобі спитати, а навіщо вона тобі? Якщо ти хочеш її заселяти, щось там розстроювати, жилі будинки, строїть фабрики, заводи, строїть поля, строїть ферми. Тобі скажуть «you're welcome», але вже ж інвестиції – це таке діло, що всі заінтересовані якось більше до городів, до великих. Це те, як я це розумію.